Сезон полювання на Хмельниччині почався зі скандалу. П'яні мисливці посеред дня на очах у людей розстріляли зграю лебедів-шипунів. Троє загинули. Як із рушниць гатили по птахах, яких охороняють європейські конвенції, відзняли селяни. Тепер це відео вже у поліції. Активісти кажуть, щороку в сезон полювання гинуть десятки шипунів. І штрафи не лякають 5 000 за вбитого лебедя. Наші кореспонденти далі. Всі ці мисливці, які були ось тут на тому ставу через дорогу, вони всі були у стані алкогольного сп'яніння. Мені не потрібно було навіть там драгера чи якогось аналізу, це було видно, вони матюкалися, вони ледь ворочили язиком. Того дня пані Олена разом із родиною приїхала на відпочинок до блакитного ставка, що у селі Головчинці. Тут вода така чиста, що озеро уподобали лебеді. Вихідними біля водойми купа відпочивальників насолоджувалась, поглядаючи красивих птахів, як раптом люди почули численні постріли з рушниць. На їхніх очах мисливці розстрілювали лебедів. Це не були одиничні постріли, це були просто канонади. Дуже були перелякані діти, дуже були обурені люди, які приїхали відпочивати. Цих лебедів розстріляли, їх почали розстрілювати. Птахи великі, вони почали розвертатися. Їх просто пустили під ці обстріли, як під гради. По тому, як канонада стихла, біля ставка очевидці побачили мертвого птаха. Ще двох шипунів тяжко поранили, але знайти їх люди не змогли. Найімовірніше, кажуть, вже мертві лебеді потонули. Попередньо я оглянула його тіло, побачила два отвори від кулі. Один отвір був в черевній порожнині, а другий в районі шиї. Місцеві розповідають, поруч із селом ціла низка ставків, де селяться качки. І в сезон полювання мисливців тут хоч греблю гати. Та то й дичини теж нема тут стільки, як тих мисливців приїжджає. Під час полювання нетверезі чоловіки заради трофейної здобичі луплять в усе живе, що літає та рухається, обурюються досвідчені мисливці. Культура полювання надзвичайно низька. От ми маємо постійну проблему з етикою мисливця на самому полюванні. Мисливці часто приїжджають на полювання не пополювати, а попити горілку. А що їм там постріляти, їм нема різниці. Видаються ці посвідчення мисливські часто тим людям, які є обов'язки мисливця на полюванні, які він повинен виконувати. От. І він в зв'язку з тим, що мала кількість людей, які це контролюють, вони фактично ці часто не виконують. Пані Олена, яка зафільмувала той розстріл лебедів, передала відео до поліції. Але там складу злочину не угледіли і справи не порушили. Та люди кажуть, що так цього не залишать і вимагатимуть розшуку та покарання винних. Ну, якщо він по цілу доведуть, значить це буде порушена кримінальна справа, от. Буде зняття ружья. От. А тоді, коли вже там він є порушником, це дійсно він вчинив, суд прийме рішення. Проте за вбивство лебедів ще жоден мисливець не сів за грати. Максимальне покарання за знищення одного птаха – 5 000 гривень штрафу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», СТБ.